Понад 100 лікарів з усього світу зібралися у Дніпрі задля досягнення найкращих результатів у лікуванні українців. Форум торкнувся всіх аспектів хірургії молочної залози – онкопластичної, естетичної, реконструктивної та лімфатичної. Організатори зазначають, такий обмін досвідом надзвичайно корисний для українських хірургів. Та додають, наші лікарі вже працюють майже на одному рівні з європейцями. Мне хочется отметить, что те результаты, которые демонстрируем мы во время наших презентаций и обсуждения, то, что мы делаем и как мы делаем, не сильно отличается от того, что на самом деле сейчас делается в Европе и во всем мире. И те результаты, которые получаем сегодня мы, выполняя наши операции для наших пациентов здесь, в Украине, в Днепре, на самом деле не уступают результатам вот этих людей, которые сегодня здесь приехали. На важливості проведення тренінгу наголошують і іноземні партнери. Кажуть, протягом останніх років українська медицина вже отримала значний розвиток, та зупинятися на досягнутому не можна. Чому це важливо для України? Тому що країна дуже швидко розвивається, а на подібних зустрічах ми ділимося знаннями, сприяємо навчанню та робимо країну кращою, зокрема у галузі людського здоров'я. Форумом вдоволені і учасники заходу. Розповідають, під час тренінгу отримують нові знання не лише на лекціях, а й під час неформального спілкування з експертами. До того ж, багато дізнаються про новітні технології лікування, а це сприяє додатковому розвитку української медицини. На сегодняшний день на это мероприятие к нам приехали всемирно известные специалисты из 8 стран. Это Великобритания, США, Канада, Аргентина, Италия, Испания, Германия, Франция, Турция. Это те люди, которые приехали, делятся своим опытом и обучают наших врачей новым методикам борьбе как с онкологическими заболеваниями молочной железы, так и решением вопросов пластической хирургии для женщин по молочной железе. И поэтому проведение таких мероприятий ведет как к развитию наших специалистов, так и к развитию украинской хирургии в городе Днепр. Практически мы сейчас присутствуем, как Джобс в гараже делает Apple. Вот практически вот такие технологии, о которых говорят вот, наши хирурги, профессора, приезжающая Джама Масея и его коллеги, собственно говоря, это те технологии, которые будут в будущем через 5-7 лет. Така конференція в Україні проходить вже вдруге. Перша була восени минулого року та згуртувала 130 лікарів з різних міст та країн. Зараз же організатори сподіваються, тренінги стануть традиційними для міста. Катерина Нічик, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».